Рамзан Ахматович Кадиров вирішив, що російське законодавство на нього не розповсюджується. Навіть не так. Це було давно зрозуміло, що воно на нього не розповсюджується. Він вирішив вголос заявити про те, що воно на нього не розповсюджується, і сказав, що взагалі-то у нього тепер кровна помста одному сенатору Сулейману Керіму, Керімову і двом депутатам Держдуми, які начебто хотіли замовити його вбивство. Виділили на це гроші, кажуть, що 200 мільйонів доларів, але злочинці подумали і прийшли до Кадирова з цією інформацією і повідомленням, що з Кадировим в Росії зараз дружити більш перспективно. Але, як це не дивно, публічні заяви про кровну помсту не дуже подобаються деяким росіянам. А чого б то раптом? Давайте послухаємо. Мені вже написали з фронту типу «Калашников, ми вам сказали, що ця спецоперація закінчиться на Північному Кавказі, ось вам підтвердження». От тобі підтвердження. Ну, насправді це навіть не чорний лебідь, а чорний монстр в даному випадку змахнув крилами, так би мовити, пекельними крилами. Своїми, так сказати, адськими крилами. Чому? Тому що це не просто управлінський виклик. Знаєте, дефолт. Це виклик державній системі управління, взагалі, як то кажуть, єдності державної системи управління в Російській Федерації. Державній системі управління, єдинству. Государственної системи управління в Російській Федерації. Пам'ятаєте, ми говорили, що якщо ти провалюєш справу блискавичної перемоги Бліцкригу і все впаде в затяжну війну, на виснаження, так як в Першій світовій, ти отримаєш тільки ефект краху цієї стабільності, коли всі незагоєні рани, хвороби, які були заметені під килим, заблоковані, всі вони полізуть назовні. Замітались під ковер, блокувалися, вони всі полізуть на руку. Що ж, в даному випадку це те, що зараз і відбувається. Я бачу, як ці дві лінії сходяться, але якщо взяти місцеву лінію, по суті, північно-кавказьку, то так, ну, створено регіон з особливими правами, який може мати свої збройні сили. З особливими правами, який може мати свої вооружені сили. Довгий час виникали незадоволені питання про те, а в загальному чим відрізняється від, ну, структурно, ні, не на ідеологічному рівні, від, як Ічкерії 93-го року. Тобто в ході дуже небезпечної затяжної війни, так, глава одного з суб'єктів федерації говорить, що він загалом буде діяти поза законом Російської Федерації. Ну, якось так виходить. Знаєте, що цікаво? Сам Кадиров кілька разів говорив про те, що більше жодних кровних помст не буде на території Чечні. Що ця практика завершилася, що давно канула в лету, що все, от уже всі питання, ну, вони ж цивілізований світ, і, в принципі, всі питання мають вирішуватися нібито в судах. Ну, або ж за допомогою дітей Рамзана Кадирова. В даному випадку жодних протиріч нема, тому що люди, яким погрожує Кадиров, вони не є чеченцями, і, відповідно, це буде поза межами Чеченської республіки чи Ічкерії. Це другое. Ну, так, це зовсім інше, про це ж він не говорив. Але тут цікаво, що цей один з російських нацистів, якого ми зараз чули, він говорить про те, що це не чорне лебедь, а чорне, як там, чудовисько, чи чорна потвора. Тут треба зрозуміти, на кого він наїжджає таким чином. Тому що, тут ми, по-перше, чуємо, що це наслідок невдалої війни, тривалої війни. І виходить, якщо старі рани, які начебто загоїлись, знову відкрилися, то треба зрозуміти, хто є чорною потворою або чорним чудовиськом, або Кадиров. За це треба вибачатися, зрозуміло. А якщо це Путін, ну тоді навіщо такий Путін потрібен? Ну і зрозуміло, от ця відвертість в тому, що ця війна послаблює Росію, і російський диктатор не в змозі тепер модерувати різноманітні інтереси всередині цієї недоімперії, це досить такий цікавий дзвіночок, і ми ще Москву не бомбили. Ти уявляєш, що буде, коли на збройні України стануть всі ті літаки і інші системи ураження, які зараз готуються для Збройних сил України. Цікаво, по-перше, чи на зворотньому шляху Путін залетить до Чечні провідати Рамзана Кадирова?
По-друге, цікаво, якщо залетить, то, відповідно, що Рамзан Кадиров йому покаже. Цього разу сина він вже показував, тому, певно, якісь інші конкурси треба підготувати. Ну і, звісно, цей конфлікт з Wildberries, який насправді не Wildberries, а більше про непорозуміння Путіна і Кадирова. І тут, якби, чи то Кадиров якоїсь, знаєте, оцієї храброї води опився і може собі дозволити не погоджуватися із Путіним, може не погоджуватися з його рішеннями і може продовжувати заявляти, що він все поверне додому, тому що він так звик, що всі мають його слухати. Чи все ж таки Путін зробить цей крок назад, як свого часу було із Пригожиним, до кращих часів, коли оцю помсту можна буде подати у холодному вигляді? Ну, Путін так любить подавати все холодним. Знаєш, одна справа – вбити когось неозброєного, когось покарати. Це у Путіна, в принципі, більш-менш виходить. Багато є людей за російськими громадянствами, яких він закинув у в'язницю. Але ж Рамзан Ахматович, він же не росіянин. Оця інформація про те, що у нього своя власна армія, це ж не жарт. Всі чудово розуміють, що так воно і є. У нього є своя армія, яка, в принципі, може підпорядковуватися місцями Володимиру Путіну, а може і не підпорядковуватись. І оця історія, ну, начебто, таким приводом стала боротьба за цей от ресурс Wildberries, це аналог української розетки взагалі-то. Мені здається, це просто продемонструвало всім, не тільки росіянам, це рівень протиріч, який є в Росії між різноманітними народами. Бо що виходить? Значить, з одного боку Володимир Путін, з іншого боку Рамзан Кадиров, а з іншого, з третього боку олігарх Сулейман Керімов і, відповідно, керівник адміністрації Путіна, так званої пешечки, Антон Вайна. Тобто, і все це супроводжується реальною стрільбою, реальними смертями. Навіть, я не знаю, наскільки це пов'язано з вчорашньою заявою Кадирова про кровну помсту, але в Москві, а точніше в Підмосков'ї, Одінцова вже почали стріляти. І був скоєний замах на колишнього заступника уряду Інгушетії. А це все Кавказ, справа танка, і всі вони в тій чи іншій мірі належать або до одного клану, або до іншого.